Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. В Україні пік захворюваності на ковід. Якою є ситуація на Дніпропетровщині? Чи рекомендують лікарі вакцинуватися? Та яка ймовірність того, що масочний режим повернеться? Про це та інше сьогодні поговоримо з завідувачкою відділення Організації епідеміологічних досліджень обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Кузьменко в гостях у студії. Пані Олено, вітаю вас. Добрий вечір. І одразу, скільки випадків захворювання на ковід зареєстровано на Дніпропетровщині у грудні? І от для порівняння, скільки було зареєстровано у попередні місяці, у листопаді та жовтні? Ну, на даний час в Дніпропетровській області, як в цілому по Україні, триває епідемічний сезон захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Ковід входить у поточному році до суми гострих респіраторних вірусних інфекцій. Проводиться щотижневий моніторинг, і саме за результатами епідеміологічного моніторингу у грудні вже було зареєстровано 2900 випадків. Для порівняння, у жовтні це було 4200 випадків, а в листопаді 5900 випадків захворювання саме на COVID-19. Якщо оцінювати з попередніми роками, то, для прикладу, у 2021 році у листопаді було зареєстровано майже 40 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. У 10 разів показник знизився. Майже так. Чи можна стверджувати, що саме зараз пік захворюваності, і які прогнози, коли спалах піде на спад? Ну, в нашій області епідемічний сезон, як і в інших областях України, триває із 40-го по 20-й тиждень наступного року. Це той період, коли, ймовірно, підвищується захворюваність. І в нашій області епідемічний поріг не перевищено. Він на 49% нижче, ніж епідемічний поріг розрахований. Ми щотижнево реєструємо в середньому близько 10 тисяч випадків захворювання. Тому казати, що в нас там пік пройшов, ми так не можемо, бо в нас сезонні рівні підйоми захворюваності в середньому до 10 тисяч випадків. Які штами зараз коронавірусу циркулюють у нашому регіоні, зокрема, які з них є найбільш небезпечними? Зараз в Дніпропетровській області, як і в Україні, циркулює штам омікрон. До речі, він має понад 13 підвідів та мутацій, але всі вони викликають там певні захворювання і не відрізняються особливими якимись там своїми властивостями. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила певні там штами, за якими вони спостерігають, але додаткових рекомендацій відносно даних штамів ми не маємо. Новий штам коронавірусу у цьому році, так саме омікрон, скільки випадків захворювання зареєстровано на Дніпропетровщині з початку року? У нас взагалі всі штами, які в нас у поточному році циркулюють, це були безпосередньо викликані штамом омікрон. А от з початку зими скільки людей хворих на ковід та грип госпіталізовано до медзакладів регіону і у яких випадках потрібна госпіталізація? З початку епідемічного сезону поточного року, це з жовтня, було госпіталізовано понад 4 тисячі випадків. І відносно госпіталізації це теж залежить і від віку пацієнта, і від стану хвороби, да, як вона протікає, і від наявності супутніх станів. І тому саме ваш лікуючий лікар приймає рішення щодо необхідності госпіталізації. Чи високою є смертність? Скільки летальних випадків зареєстровано у Дніпрі та області? Ну, смертність – це коли кількість летальних випадків розраховується на кількість населення. Для захворювань інфекційних ми розраховуємо такі показники, як летальність. Або порівнюємо абсолютну кількість летальних випадків. Останні тижні в нас, на жаль, щотижнево реєструється в середньому від 3 до 5 випадків летальних саме серед пацієнтів з лабораторним підтвердженням COVID-19. Це були люди похилого віку, які мали супутні стани і, на жаль, не були вакциновані проти COVID-19. Відносно грипу, то у поточному році в нас летальних випадків не зареєстровано, а в минулому епідемічному сезоні в нас було 3 летальних випадки саме від вірусу грипу. От, власне, на цьому тижні скільки смертельних випадків зареєстровано? 5 випадків серед осіб, яких лабораторно підтверджені були COVID-19. Але ці люди, да, вони були старше 65 років і мали супутні стани. Щодо вакцинації, хотіла ще запитати, от зараз пік захворюваності, чи не пізно робити щеплення саме зараз?
Ну, вакцинація є найбільш ефективним і дієвим засобом профілактики ускладнень та летальних випадків. І треба пам'ятати, що вакцинація проти грипу не захищає від ковід і навпаки. Проти грипу необхідно проводити вакцинацію щорічно. Щорічно Всесвітня організація охорони здоров'я оновлює вакцинальні штами. І ті вакцини, які доступні в нас в нашому регіоні, це дві вакцини GC Flu і Vaxigrip французька, вони містять саме ті актуальні штами, які були додані Всесвітньою організацією охорони здоров'я до складу вакцин. І тому і треба робити щорічно. Відносно вакцинації проти COVID-19, то вакцинація повинна складатися, повний курс – це дві вакцинації, і ревакцинація, яка проводиться через 5 місяців. Відносно додаткової ревакцинації, це теж повинен вирішувати ваш сімейний лікар, бо ті особи, які мають певні там ризики ускладнення, вони підлягають додатковій ревакцинації через 6 місяців. Пані Олено, ми запитали у містян, чи вакцинувалися вони від ковіду та грипу у цьому році. Пропоную послухати опитування, потім продовжимо розмову. Вакцинували ще 2 роки, мабуть, тому. Вважаю, що, напевно, допомагає. Вакцинувалась 2 рази. 2 роки тому, але ж треба повторювати, щоб допомагала. Але ж, ну, повторювала 2 роки тому і ще через півроку повтор був. 2 рази вакцинація була. Вакцинувалася, оці 2 прививочки, да, була прививка в 2 етапи, та потім оця 3-я бустерна доза чи як, да. Це в цьому році вже? Ні, це було в тому році. Зараз я не бачу потреби зараз, да. Одягатися по погоді та приймати вітамін С, ну, тобто вітаміни, да. Так, чай з лимончиком, да. Я не вважаю, що ковід зараз є проблемою. Немає ковіду? Ну, може, він є. Ні, я вакцинувався, але до того, як почалась повномасштабна війна. Чесно кажучи, зараз, ну, про ковід треба думати в соту чергу. За останні 2 роки про здоров'я не думав жодного разу. Чи вакцинувалися? Да, ні, в цьому ні, в прошлому. Вже все. Скільки вакцин зробив? Ну, 3, як положено. А в цьому році ні? Не вакцинуєтесь? Та зачем? Та, ну, смисла ж немає. А чому немає? Не боїтесь ковіду вже? Ну, вже імунітет розвився, вже поборем. А як же ж? Обливаємося водою, там ще якісь процедури робимо. Вважаю, що вакцинуватися потрібно. Це необхідно для того, щоб був колективний імунітет у всій країні. Я вакцинувалася ті 2 рази, коли потрібно було, і друга моя хвороба протікала, проходила більш легко. А в цьому році не будете вакцинуватися? Не знаю, якось. Не знаю. Я таким не займаюся. А як ви себе захищаєте від захворювання простудного вірусу? Не знаю, ми за чай з лимоном п'ють і нормально. Та я рідко болію, просто треба активний образ життя, спортом займатися і все буде добре. Пані Олено, ми почули, містяни, якщо і вакцинувалися, то у минулому році зараз вже переважна більшість опитаних такий профілактичний захід не вважають дієвим. Що ви можете сказати з цього приводу? Ну, як медичний працівник, я можу сказати, що вакцинація – єдиний дієвий захист профілактики і специфічних заходів. І ми теж, як медичні працівники, ми отримуємо щеплення, в тому числі і проти COVID-19, і проти грипу. І, до речі, медичні працівники Дніпропетровської області у поточному році мали можливість безкоштовно щепитися проти грипу завдяки підтримки Міністерства охорони здоров'я, проєкту ПІВІ. Ми отримали гуманітарну вакцину, безкоштовно провели майже там понад 4 тисяч медичних працівників було щеплено проти грипу. І відносно цифр, які щодо вакцинації населення, то в минулому році проти грипу було вакциновано понад 12 тисяч осіб. Дані на сьогоднішній час свідчать, що мешканці області теж активно проводять щеплення, і 9300 осіб проти грипу було вакциновано жовтня місяця. Це все ж менше.
трошки менше, але ще проти грипу можна вакцинуватися протягом всього епідемічного сезону. Рекомендовано дійсно проводити щеплення на початку підсезону, це жовтень, листопад, але фахівці закладів охорони здоров'я радять проводити щеплення протягом всього епідемічного сезону. А якщо порівняти відносно там щеплення проти ковід, то Дніпропетровська область вона займає майже там лідуючу, ми входимо в трійку областей, які провели найбільшу кількість щеплень проти COVID-19. Взагалі в області понад 3 мільйони 300 щеплень було проведено. Із них 1 400 000 – це ті люди, які отримали 2 дози вакцинації проти COVID. І зараз наша область отримала 2600 доз вакцини, яка містить оновлений штам омікрон. Наскільки мені відомо, зараз же держава не закупляє вакцини, ми їх отримуємо як міжнародну гуманітарну допомогу, так? От враховуючи це, яку вакцину краще обрати і чи можна довіряти взагалі такій безкоштовній гуманітарній вакцині? Вона не зовсім там безкоштовна, її дійсно все ж одно закуповують, але закуповують для нас міжнародні там організації, експерти. Вакцина якісна, вона ефективна, вона проходить певні свої етапи із отримання сертифікатів, і тому лише дозволені вакцини, які пройшли відповідні там сертифікацію, вони використовуються в Україні. Я як пацієнт маю право прийти до сімейного лікаря і уточнити, що за вакцина, звідки вона приїхала, так і попросити відповідний сертифікат. Так, дійсно, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, визначатися з вашим статусом, ви можете отримати щеплення. І будуть дані внесені в єдину електронну систему охорони здоров'я, вони збережуться. І ви будете давайте ще раз акцентуємо, наголосимо і нагадаємо, скільки щеплень необхідно зробити впродовж року і де саме можуть вакцинуватися мешканці Дніпропетровщини. Це у медичному закладі, у свого сімейного лікаря чи будь-де? Я хочу сказати, що людині не обов'язково там пам'ятати, скільки щеплень вона зробила. Щоб отримати вакцинальний комплекс, це проти ковід, це 2 вакцинації і 1 ревакцинація. Але навіть якщо людина не пам'ятає, вона може звернутися до сімейного лікаря або в заклад охорони здоров'я за місцем найближчого розташування, якщо це внутрішньо переміщення особа. Всі дані про щеплення вносяться в єдину систему охорони здоров'я. І будь-який лікар, який має доступ до даних системи, він відповідно до ваших паспортних даних може підняти цю історію і порекомендувати вам і визначитися з наступними кроками. Пані Олено, я розумію, що більш детальну інформацію щодо щеплень надає саме сімейний лікар, і все ж кому не можна вакцинуватися? Є певні категорії, в яких є протипокази, але це ж визначає ваш сімейний лікар. Перше за все, це і гострі періоди, якщо у вас було загострення якогось інфекційного захворювання, або якщо у вас була алергічна реакція на попереднє щеплення. Але це треба розглядати індивідуально. Дітям і вагітним жінкам рекомендують зараз робити щеплення від ковід та грипу. Дітям дозволено проводити щеплення від 12 років. І також відносно грипу, я хочу сказати, що щеплення проти грипу проводяться дітям від 6 місяців. І вагітні жінки відносяться до груп ризику, яким саме показано проведення щеплень проти грипу. Карантинні обмеження в Україні були скасовані у липні цього року, видихнули з полегшенням, але знову ви називаєте статистику, зараз пік. От яка ймовірність того, що карантинні обмеження повернуться? На даний час в Україні в окремих областях перевищені епідемічні пороги. І саме в таких випадках вже на місцевому рівні приймаються відповідні рішення відносно встановлення тих або інших обмежень. В нашій області епідемічний поріг не перевищено, показники захворюваності на 49% нижче епідемічного порогу. Тому ми користуємося загальними правилами. Якщо захворів, сидь вдома і звертайся за медичною допомогою до фахівців закладів охорони здоров'я. І все ж, у яких випадках маску краще одягнути? Обов'язково маску треба носити, якщо ви захворіли. Навіть вдома, щоб попередити захворювання своїх родичів, треба краще носити маску. Щодо тестування на коронавірус та грип, які зараз є тести, чи можна їх придбати самостійно в аптеці, і наскільки люди активно тестуються?
люди активно тестуються, є певні переліки категорій, які підлягають тестуванню. Дослідження проводяться як швидкими тестами, і за минулий тиждень було проведення понад 11 тисяч тестувань саме швидкими тестами. Також безкоштовно проводиться дослідження і методом полімеразної ланцюгової реакції. Ці дослідження проводяться в обласному центрі контролю профілактики хвороб безкоштовно. Лікарі відбирають матеріали, доставляють. І, до речі, у поточному вже грудні було зроблено понад 3 тисяч досліджень методом саме полімеразної ланцюгової реакції. Пані Олено, чи готові медзаклади Дніпропетровщини до можливого різкого напливу пацієнтів, враховуючи, що лікарні зараз приймають поранених з фронту? Ну, в нас в області є певні лікарні, які мають і відповідну базу, і мають відповідні пакети з НСЗО, які визначені саме для надання медичної допомоги пацієнтів і як з гострою респіраторно-вірусною інфекцією, так і з COVID-19. До речі, щодо лікування ковіду та грипу, платним воно є зараз в Україні чи безплатним, розповіла заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. Пацієнти мають право на безкоштовну діагностику, ну, тобто той ковідний тест вони можуть зробити безкоштовно в стаціонарі. Можуть бути медикаментозне лікування згідно з препаратами національного переліку, якими повинна забезпечувати лікарня. Може бути надана киснева підтримка, якщо, наприклад, пацієнт вже в такому важкому стані знеболення. Стаціонарне лікування має бути повністю безкоштовним. Лікарні отримають оплати, тобто фінансування виділяється. Лікарні зараз укладають договори на наступний рік. Ця допомога, вона гарантована державою і передбачено лікування програмою медичних гарантій. Найкращий спосіб, щоб захистити себе і від тяжкого перебігу захворювання – це вакцинація. І на рівні саме первинної медичної допомоги можна звернутися до лікаря і отримати безкоштовно вакцинацію від ковіду. Тож ми почули, у стаціонарі ковід та грип лікують безплатно. А якими будуть ваші рекомендації щодо лікування вірусів амбулаторно, коли людина не потребує госпіталізації? У будь-якому випадку треба звернутися до сімейного лікаря, і вона призначить відповідне лікування. Затверджені відповідні протоколи надання медичної допомоги. Саме в рамках цих протоколів буде скеровано ваше лікування і зарахування ваших супутніх станів, якщо вони є. Які ще заходи профілактики, окрім вакцинації, є дієвими? Вакцинація відноситься до специфічних заходів, а також є заходи профілактики, які відносяться до неспецифічних. Це і здорове харчування, і дотримання відпочинку, графіку праці відпочинку. Якщо ви відпочиваєте, то необхідно віддати перевагу при найбільшому прибуттю на свіжому повітрі, уникати масових місць скупчення. Це такі загальні рекомендації, які сприяють зменшенню захворювання. Власне, якщо у сім'ї хтось один захворів, як убезпечити інших членів родини? Чи треба вдома носити маску? Захворілій людині рекомендовано носити маску і бажано виділити її окремо кімнату, обов'язкові індивідуальні речі, посуд окремий, дотримуватися режиму провітрювання, вологоприбирання і дотримуватися рекомендацій лікуючого докладу. Кожного року у нас з'являються нові штами. От яка ймовірність того, що у нас знову буде якийсь новий штам і ще більш небезпечний, ніж ті, що ми вже пережили? Віруси вони постійно мутують. І в 19-му році ми навіть не уявляли, що ми можемо стикнутися з такими ризиками, як пандемія COVID, який у нас з марта 2000 року. Тому як саме будуть проявлятися себе, як проявляти себе віруси, ми не знаємо, але необхідно бути завжди напоготові. Тримати руку на пульсі. Раніше у нас були віруси Альфа, Дельта, зараз в світі домінує вірус Омікрон, штам Омікрон, коронавірус.
коронавірусу, але вони трошки мутують, але Всесвітня організація охорони здоров'я постійно відстежується, щомісячно проводиться тестування, саме секвенування вірусів з метою вивчення, які штами, які віруси мутують, які зміни, ну і як це впливає на рівні захворюваності. Пані Олено, я дякую вам за інтерв'ю, за те, що надали відповіді на всі мої питання і, головне, за рекомендації нашим глядачам. Але ще хочу запропонувати вам бліц, щоб трішки більше дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. Добре. Тоді починаємо. Чи робили ви щеплення від коронавірусу та грипу у цьому році? Якщо так, то які вакцини для себе обрали? Ну, скажу відверто, у цьому році я щеплення не робила, але я отримала повний вакцинальний курс, да, у минулому році. І це було пов'язано і як з професійною діяльністю, да, бо медичні працівники, вони зобов'язані були отримати щеплення, і з метою того, щоб не знаходитися на карантині 14 діб, да, ми всі отримували щеплення під час подорожей. А от яке основне правило вашої родини, що робите зараз у зимовий період, у пік захворюваності, щоб не захворіти? Я дуже обожнюю прогулянки на свіжому повітрі, я дуже люблю наші парки, набережну, тому це дуже допомагає підкріпити трошки здоров'я. У новорічну ніч ми всі любимо загадувати бажання, а от яким було ваше останнє бажання, яке збулося? Ну, я не можу сказати, що це було останнє бажання. Думаю, останніх бажань в жінки так не буде. Але головне моє бажання, яке збулося, це я дуже мріяла про сина. Я маю чудового сина, я дуже його кохаю. А якими досягненнями пишаєтеся найбільше? Ну, в мене дуже, приємні спогади, да, там досягнення саме своєї дитини. Так. Ну, він і займається музичною школою, він займається карате, в нього певні досягнення, там, відносно, там, чемпіонат Дніпропетровської області виграв. Ну, тобто, так зростає і дивує, і приємно, як кожної матері, там, є, там, певні моменти хвилювання, певні, там, мрії, бажання. Ну, і, звісно, для кожної мами своя дитина найкраща. Українці вперше у цьому році будуть святкувати Різдво за новоюлянським календарем, особисто, от, ви і ваша родина, яку дату для себе обираєте, 25 грудня, чи будете святкувати по-старому? Я думаю, ми будемо святкувати 25 грудня, але спочнемо з 24 грудня, да, з Святого Вечора. Але якщо хтось прийде до нашої родини там 6 січня на Святвечір колядувати, то ми залюбки відчинимо двері, наші домівки будуть відкриті. А чи є у вашої родини якісь свої, можливо, особливі традиції святкування Святвечора та Різдва? Чи будете, зокрема, готувати 12 страв? Ну, завжди, да, ми збираємося родиною, це такий ще один повод дружньо зібратися всі місті, пообговорити і смачно теж повечеряти. 12 страв, ну, можна, збираємо 12 страв, але, може, якщо буде трошки більше, то зайвим не буде. Яким бачите новий 2024 рік для себе, для своєї родини, для України? Ну, дуже хочеться миру, спокою, натхнення всім, ну і сил на відновлення нашої країни. Щиро дякую вам, пані Олено, що ви сьогодні були в гостях у студії. Дякую вам за рекомендації і поради. Дякую за запрошення. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії була завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Кузьменко. Дякуємо, що нас дивилися. Бережіть себе. Побачимося.